Дніпровський академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка отримав статус національного. Указ про надання статусу підписав президент України Петро Порошенко. Цей заклад – фактично перший український театр у державі. Його заснували у Києві у 1918 році. Згодом перевели до тодішнього Дніпропетровська. Весь період свого існування театр підтримує розвиток вітчизняної культури. Всі вистави виключно українською. Таким чином, вже 100 років – це осередок національного театрального мистецтва в регіоні. Нині у творчому колективі Дніпровського театру імені Шевченка працює 70 людей. І тому сьогодні я маю велику приємність оголосити, що я підтримав пропозицію обласної державної адміністрації, пропозиції Міністерства культури та уряду. І прийняв рішення щодо надання Дніпровському академічному, українському, музично-драматичному театру імені Тараса Шевченка статусу національний.